Hotwav W10 Pro – смартфон з величезним акумулятором ємністю 15 тисяч мАч, але зразу скажу, що ця модель неспроста на AliExpress коштує дешевше, ніж конкурент прямий Oukitel W15S, і в цьому відео я все вам детально розкажу. Hotwav W10 Pro дійсно не маленький смартфон. Його вага складає 470 грамів, а товщина корпусу 23 мм. Тобто смартфон дійсно дуже великий і в руці в одній він поміщається, ну так собі. На задній панелі у нас знаходиться вставочка металічна з камерами і спалахом, знизу є кріплення для шнурка, також тут динамік, все в принципі класично. Справа знаходиться у нас кнопка блокування, регулювання гучності, ну і зліва знаходиться тільки слот для сімок. Причому бокова панелька у нас повністю прогумована, кнопки у нас не бринчать, тобто все дуже гарно зібрано. Зверху знаходиться роз'єм 3,5 мм, що приємно, звичайно, бачить, і знизу Type-C. І мікрофон, звичайно ж, біля нього. Звичайно ж, цей смартфон отримав стандарт захищеності IP69K, я думаю, сумніватися в ньому абсолютно не вартує. І в цілому, ви, коли тримаєте в руках цю модель, ви розумієте, що це смартфон, який, впавши на асфальт, може навіть вмятину в ньому залишити. Але все ж таки не треба навмисно пробувати його поламати, тому що зламати можна будь-що. Так, давайте заакцентуємо нашу увагу саме на технічній частині. Чим відрізняється ця модель від моделі без приставки Pro W10? По-перше, процесор. Тут у нас Helio P22. Далі пам'ять 4 ГБ оперативної, 64 ГБ пам'яті постійної. Акумулятор залишився без змін 15 тисяч мАч. Ну і тут з'явився у нас модуль NFC для безконтактної оплати. Бачите, Google Pay у нас прямо в шторці меню тут знаходиться. Так, щодо швидкості роботи даного смартфону, я думаю, вам має бути все зрозуміло, тому що Helio P22 це не супер топовий процесор. Місцями смартфон прям підтуплює, особливо якщо ви хочете подивитись щось на YouTube. У мене от зразу такий, знаєте, мірило того, що смартфон працює нормально чи ні, це просто зайти на YouTube і спробувати включити якесь відео. Ось навіть при перелистуванні сторінок ви, я думаю, бачите, як цей смартфон працює. Цей смартфон не підтримує бездротову зарядку. Давайте я вам покажу зараз, як він пройшов тротлінг-тест на протязі 30 хвилин. Як бачите, графік, ну він такий, він непоганий, але і не супер топовий. Звісно ж, після хвилин 10 смартфон трошки нагрівся і почав видавати трохи меншу продуктивність, але хочу зразу відмітити те, що смартфон не був гарячим. Можливо, через товщину його, я не знаю, можливо, через якісь секретні охолоджувальні трубки, що навряд чи. Але смартфон дійсно був не дуже гарячий. Що стосується Antutu, смартфон показав всього-навсього 120 тисяч балів, але в цілому цей процесор видає в районі 130-140 тисяч. Не знаю, чому в мене такий тест вийшов, але маємо те, що маємо. Нагадаю, попередня модель взагалі показала 90 тисяч балів. Просто смішно. Смартфон працює на 12-му Android, і якщо сказати, для чого саме цей смартфон, я б сказав, що просто для звичайного використання, для Viber, там, для Telegram, для браузеру і не більш того. Проте, давайте я вам покажу Angry Birds, і от в такі ігри, в принципі, можна грати без питань. Автономність, ну, вона є, але не така, яку ви очікуєте. Якщо ми говоримо про W10 без приставки Pro, то він пропрацював у мене в режимі відтворення відео, по-моєму, щось близько 26-27 годин. Що стосується W10 Pro, 15 годин. Ну і звісно ж, куди без тесту звучання. Як можна слухати музику, як можна дивитись відео за допомогою цього смартфону, зараз ви і прослухаєте. Як на мене, то це оцінка 6 із 10, не більш того. Ну, звучання дійсно тут не вистачає. Єдине, що можу точно вам сказати, дисплей. От до нього взагалі без претензій. А борти біля екранчику так сильно виступають, що навіть трошки незручно перелистувати меню, тому що палець дуже сильно за ці борти чіпляється. Дисплей діагоналію 6,53 дюйми дійсно один із кращих, який я зустрічав у бюджетних захищених смартфонах. Тут дуже непогані кути огляду, тут хороша максимальна яскравість підсвічування і тут роздільна здатність 1600 на 720 пікселів, тобто в цілому зглаженості картинки достатньо. Мене дуже здивувало те, що мультитач у нас на 10 дотиків, як бачите, і знову ж таки для бюджетників це крутий показник. Зазвичай 5 дотиків, ну а 10 це вже на більш таких середньоцінових і флагманських смартфонах. Тому в роботі ніякого дискомфорту цей смартфон вам не принесе. Ну, звичайно ж, за виключенням
виключенням тих невеликих глюків, які в операційній системі можуть траплятись. Ну, а якщо ми говоримо про 20-мегапіксельну камеру даного смартфона, то вона, в принципі, мене не розчарувала, але й нічого цікавого від неї я не побачив. Це, в принципі, такі ж самі фотоможливості, як і в смартфоні W10, що було очікувано. Розмір фото у нас 20 мегапікселів, відео знімається в Full HD, але запис звуку тут недостатньо гучний, зараз ви самі це послухаєте. І що стосується стабілізації, її немає в налаштуваннях. А в додаткових режимах у нас є HDR, широкий кут, Pro режим, до речі, не зрозуміло, чому широкий кут винесли окремо взагалі в меню. Я це вже на розпакуванні казав, краще б його зробили тут, там де звичайне зображення, і поряд десь, щоб був перехідничок на цей режим. Ну і є також режим чорно-білої зйомки, який тут називається Mononucleos. От це такий от український переклад у нашому смартфоні. Та в принципі це не тільки в ньому. Зараз ви подивитесь приклади фото і відео, але, друзі, зразу хочу вам відмітити, щоб бути максимально чесним. Фокус у цього смартфону трошки задумчивий. Я реально мало смартфонів бачу, де такий фокус повільний. І в цьому смартфоні один із таких. Коли я робив фото в магазині, де ви зараз побачите різні фрукти на фотографії, там я не з першого разу взагалі цю фотку зробив. Тому що якщо ти просто наводиш камеру вниз, потім отак от швидко піднімаєш, щоб він сфокусувався, проходить секунд 5-6, поки він трошки починає фокусувати. І то все одно, коли ви робите тап, тільки тоді він чітко сфокусувався. А так... Ну, правда, умови освітлення були недостатні, це 100%, тому, може, через це так і відбулося. Дивимось приклади фото-відео. Так, приклад запису відео. Готвав W10 Pro. Отак от він приблизно пише. Ну, якість ви можете, в принципі, оцінювати самі, але... Що ж, з врахуванням того, що W10 версії Pro коштує фактично так само, як і W10 звичайний, принаймні на AliExpress, посилання на нього я, звичайно, вже залишу в описі, то ця модель варта своїх грошей, тому що вона дійсно краща, ніж W10. Але якщо ми говоримо в цілому про автономність, чомусь в тесті при перегляді відео цей смартфон показав себе набагато гірше, і я поки що не знаю, в чому причина. Пишіть ваші коментарі з приводу даного смартфону. Взагалі скажу, що за свою ціну це варіант, звичайно ж, хороший, тому що коштує він не набагато більше, ніж $100. І посилання на AliExpress буде в описі. В принципі, там ви знайдете посилання на мій онлайн-магазин, де можна в Україні придбати будь-який фактично смартфон. Так що переходьте, кому цікаво, і дивіться. Підписуйтесь на канал і всім до нових відео!